Від 3,5 до 5 тисяч доларів за квиток у човні. Поліція затримала організаторів незаконної схеми переправлення ухилянтів від служби в армії з Одеси за кордон. Зловмисники перевозили чоловіків призовного віку спочатку до Придністров'я, а звідти до країн ЄС. Також у пакет послуг входило надання документів про перетин ними кордону ще до початку бойових дій. Поліція встановила всіх учасників незаконної бізнес-схеми. Організатором виступив рецидивист, підсудний за аналогічний злочин. Серед його спільників четверо осіб. Між усіма були чітко розподілені ролі. Один зустрічав клієнтів в Одесі та віз їх до визначеного пункту. Другий – до місця тимчасового переховування, закинутого будинку у прикордонній зоні в Біляївському районі. Третій на човні переправляв через лиман. Ще один зустрічав туристів на території невизнаної Придністровської Молдавської республіки та вже безпосередньо доставляв до країн ЄС. Як правило, трансфер з нашої території проходив вночі групами по четверо осіб. Переїжджали через Радянську. З ким переїжджали? Не знаю. Других людей знаєте, які тут знаходяться? Ні. Що тут робити? Плавали. Куди плавали? По річці. Що ви тут робите? Нічого, на лимані нахожусь. Як тут оказались? Я тут живу рядом. Комендантський час зараз? Я знаю. Не агрот виходить в лиман. По поводу задержання можете щось сказати? Ні. За місце в човні члени злочинної групи одержували від кожної особи від 3,5 до 5 тисяч доларів. 26 травня задля припинення діяльності угруповання поліцейські провели спецоперацію та затримали трьох учасників безпосередньо під час спроби переправити чергову партію туристів через лиман. Згодом було затримано ще двох учасників. Наразі вирішується питання про повідомлення усім про підозру та обрання запобіжних заходів.